На передовій без втрат одного військового поранено армійці нарахували понад 20 ворожих провокацій. Ще зранку бойовики почали обстрілювати Авдіївку. Українські позиції в передмісті накрили вогнем з важких мінометів, танку, гранатометів та стрілецької зброї. З мінометів також били неподалік Кам'янки та Зайцевого. На Луганщині під обстрілами були армійці в районі Кримського та Донця. Найбільше ворожих провокацій зафіксували на Приазов'ї. З важких мінометів били біля Чермалика. З гранатометів та стрілецької зброї в районі Широкинго, Лебединського, Водяного та Талаківки. По Мар'їнці працював ворожий снайпер.